Хода з мильними бульбашками пройшла від вулиці Сумської до скверу «Стрілка» на Лопанській набережній. За словами організаторів, ніяких інших цілей політичних, ідеологічних або релігійних свято не несе, окрім організації веселого оригінального заходу, що об'єднує всі групи харків'ян. Мета фестивалю – не тільки розважити місцевих, а й зробити добру справу – зібрати кошти на лікування дитини. Та благотворительна акція, ми збираємо, от уже третій раз вона проходить в рамках Дня мильних пузирів, ми співпрацюємо з благотворительной организации «Жить и завтра». Мы собираем деньги на лечение Алинки Старчак, это онкобольная девочка. Вот, ну, все средства, которые вот у нас от продажи мыльных пузырей или просто то, что люди захотят пожертвовать и пойдут на лечение. Андрій Шуба привів на свято доньку. Каже, що коли дізнались про благодійну акцію, відразу придбали склянку мильних бульбашок. Я вот сейчас в интернете, я был в центре, и в интернете мы увидели, что здесь вот это шоу мыльных пузырей. Я как раз был с дочкой, и мы остановили машину, припарковали, и вот вышли сюда. Тут очень интересно пускать мыльные пузыри, ходят раскрашенными, и тут прикольно. Антон і Маша вже мають традицію ходити на фестиваль щороку. Запевняють, кожен раз організатори вигадують щось особливе. Я вже не перший раз тут, це було завжди весело. В дитинстві, ну, або коли був помоложе, це було просто замечательно. Куча таких же, як я, веселяться, з ума сходять навіть іноді. Тут було багато конкурсів, флешмобів і так далі. Це мероприятие веселое, душевне. Развлечение, чувствуешь себя ребенком, всегда живым, всегда настоящим. Это праздник души. Фестиваль мильних бульбашок у Харкові проводять з 2009 року. В цьому році він зібрав більше сотні малечі та дорослих. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.